Минулої доби діагноз COVID-19 підтвердили у 99 жителів Одеського регіону. Від ускладнень, викликаних недугом, померло троє осіб. Водночас 93 людини змогли побороти хворобу та отримали свої негативні ПЛР-тести. Наша область знову на другому місці за кількістю нових хворих. Попереду лише столиця. Там 166 підтверджених випадків. Крім того, Мінохорони здоров'я констатує, що Одещина – один з тих регіонів України, де фіксують найбільш кількість інфікувань штамом коронавірусу «Дельта». Проте, за словами лікарів, вакцинація захищає від нового штаму коронавірусу. Так, першу дозу вакцини напередодні отримали 6324 жителі регіону, а завершили курс імунізації, тобто отримали другу дозу – 2382.